Коли ви будете їхати трасою Київ-Чоп і біля Ракошина повернете на Іванівці, а потім проїдете Лохово, Бубовище і попрямуєте далі, то опинитеся тут, у селі Щасливе. Кажуть, що села з такою назвою є в багатьох областях України. Чим особливе закарпатське Щасливе, просто небо сьогодні дізнається. Якщо потрібна більш детальна інструкція, то її може дати дід Іван. У Щасливому старий прожив 84 роки. Саме село та й усі довколишні знає як своїх 5 пальців. Тут далі засимали берегом, сюди гірцуці і феделечуці, а сюди грибуці за цим лісом і Возниця, як ти чула за таке село, Возниця, і лісарня. А там Пузняку чи Порошково вже там. Щасливівці розказують, що часто їм не вірять, коли кажуть, що приїхали зі Щасливого. Особливо недовірливим співрозмовникам доводиться навіть паспорт із пропискою показувати. Бабусю Олену це не дивує. Жінка каже, що так було і раніше. Дако вірила, дако і ні. Дако не знали, де Щасливого. Вони відали, бо вони, ми кажуть, що не були в Щасливому, ми не знаємо. До назви Щасливе селяни почали звикати порівняно недавно. Колись ця місцина називалася по-іншому. Воно було Сринчуці, а мадяри, як прийшли, перебрали нас мадяри, бо у нас і чехи були, знаєш, ми по чехами були, під мадярами були. Сринчуці, а Серенч-Фолово. Серенч – це Сринча, а Фолово – село. Ну, а як руські прийшли, та... Тож, назвали, може, Щасливе село. Свою Серенчу у тихому Щасливому дід Іван та баба Олена знайшли понад 60 років тому. Щоправда, тоді ніхто із цієї пари ще й не здогадувався, скільки всього доведеться пережити разом. Пам'ять про найважливішу подію у спільному житті глаголів дотепер бережуть дерева. Я женився 50-го року. Як і би хто казав, де в ріхи, я копав яму, а вона принесла саженці, а вона садила і загрібала. Ну так, аби ж бачила, які вріхи вже, от то, коли ми посадили, як це побрали, то інтересно. 60-літні горіхи у саду за хатою діда Івана вже оголилися до зими. Як і подружжя старожилів, ці дерева ще готові показати, хто в домі хазяїн. Зараз ми прошли рук 11 міху, 12. А ще було рук, пане Міш. То вже роки. Трохи ближче до хати притулився фруктовий сад, теж висаджений працьовитими руками. Баба Олена бідкається, що сил обривати яблук уже немає. Тож і обсипаються всі плоди, пооббивавши червоні боки. А ті, що ще залишилися на деревах, манять своєю неприступністю. До роботи цій парочці не звикати. Скільки себе пам'ятають, стільки і трудяться у своєму селі. Щастя діда Івана та бабусі Олени має добрячі мозолі на руках. Робота любить дурака, а дурак любить роботу. Такої робить добрі та має, а кого... Але так, на халтуру, та як, не покопати, не лимтак. І земля не дурна. Діти годували, в совхоз ходили, рогачками копали. Рогачками копали, далеко йшлись ми, дому діти лишали, бо садку не було, та й тепер. Мучились ми все, бідувались ми. Я волу впрягав, коні впрягав, їздовим був. Такой, а пак... То мене надоїло, та й свою хижу зробив, мурував самий. А пак і в людям мурував, ходив, роблячи. Я то зато вже такі руки вийшов. То вже не руки, то вже куциби. Довгими осінніми вечорами дід Іван та баба Олена мають спільну справу на двох. Оріхи тучимо. Маємо оріхи, та тучимо. Діду на базар несе, та пак принесе їсти щось, та так помало. У погожу днину село Щасливе купається в останніх сонячних променях цьогорічної осені. Найбільше цьому радіють юні щасливівчани.
Радість ця подвійна, бо ж розваги припадають на шкільну перерву. У Щасливому є лише початкова школа. Цього року тут навчається 13 дітей. Щоб продовжити навчання, школярі їздять на заняття у сусідні села. Третьокласниця Таня до школи ходити любить. Книжок читає багато. І про щастя говорить абсолютно по-дорослому. Щастя, коли я здорова. Коли мене підтримують мої друзі і батьки. Коли я гарно вдягнута, коли у мене сім'я. У Щасливому вам навіть малі діти розкажуть, що треба робити, коли стає сумно. Іду гратися з друзями. А ще тут підкажуть, який є універсальний спосіб створити комусь настрій. Коли дарять подарунки. А ну на вершочок тепер зійди. На вершочок. На вершок. Любов Іванівна колись теж ходила у школу. І з тим часом жінку дотепер пов'язує мрія, якій так і не судилося справдитися. Я пройшла Республіканську олімпіаду по математиці, але не змогла пройти свою мрію. У мене було другі проблеми. Ну, ті проблеми я не буду освічувати, але якби ще раз та мрія була, то я би була самим великим математиком у світі. Хист до математики успадкували діти пані Люби. Проте мрії наймолодшої – Іванки, пов'язані не з точними науками. Я коли росту, я б хотіла, так як казала мама, я б хотіла її мечту збути, бути гімнастку. Тренується дівча кожного дня. Коли спеціально вправи робить, а коли ось так, як зараз, вправляється на дереві, демонструючи неабияку гнучкість. Бо не впасти треба, сильно себе держати. Із такої висоти село, яке загубилося у горах, видно, як на долоні. Іванка своє щасливе сприймає таким, яким воно є, відірваним від світу. Проте знає і його сильні сторони. Гарно. Де не підеш у лісі, ручійок, там гриби, я знаю, на малини, там всякі, пак побачиш звірі якісь, ну тільки все веселе, я знаю, тут природа. Тато Іванки, пан Іван, у Щасливе прийшов зятювати. Так від 76-го року тут і живе. Рідна Кам'яниця залишилася на Ужгородщині, а своє щастя чоловікові довелося будувати у Щасливому. Я би сказав, що так і же, як і наше, під лісом, так же само, розташовано, сказати, правда, ми біля річки, річка Уж, ну а тут нічого нема. Там було краще, дом віддиха, ресторани, кафе, усякі такі, на що люди поробили, пляж, там, пожалуйста, все удобство. Восени Щасливе пахне яблуками. Цей фрукт тут добре вродив. Пані Люба кожне яблуко бережно складає у схованку, бо це не просто ласощі на зиму. Що влітку заготовила, то зимою продаємо. От сьогодні, наприклад, дитина понесла чорнослив, що я заготовила, продала. Завтра у нас праздник. Я вже Михайля. Ну і на тому... Я зекономила вже гроші. Раніше ще були такі, машина приходила, забирали там, ну, пару копійок там, на кіло там, я знаю, поскільки воно було. А цього року ще, то все пропало. Головною вулицею Щасливого ви швидко пройдете село від краю до краю. У ширину щастя не розростається. Та й з тої сотні хатин, які тут вже побудували, життя гріється приблизно у 70-ти. Може тому від суму Щасливе іноді може і в чарчину заглянути, топлячи свою самотність в оковитій. Без роботи і без грошей люди тут трохи зневірилися і опустили руки. Але все одно щиро вірять у те, що вони щасливі. Як і чесно, я дуже щасливий. Як з першою жінкою, так і з цією. Це в мене прекрасна дочка між нами. Я себе вважаю щасливою людиною. У селі Щасливе універсального рецепту щастя ви не знайдете, бо у кожного воно своє. Щастя на дорозі не валяється, може саме тому село Щасливе загубилося десь у глибинці Закарпаття. Але дуже чітко розумієш тут одне – людині для щастя потрібно дуже мало і дуже багато, щоб це зрозуміти.
Щастя, я думав так, що мені Бог заселяв швидко. А щастя, то є в настоящій культурній сім'ї. Бог нам дав так, що ми довго живемо. У мене діти – це найвелике щастя.